75 днів. Один є стійкий до стресової ситуації. Вона ще ж тільки почала. Середньо-ранній. Використовується як свіжому ринку, так на переробку. Значить, як я повторюся, щільна закрита головка, так, і відрізняється високою стійкістю до стресової ситуації. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.